Рак стає причиною практично кожної шостої смерті у світі. Близько 70% випадків смерті від онкології відбувається в країнах із низьким середнім рівнем доходу. Рак займає друге місце у структурі смертності населення України і разом із серцево-судинними захворюваннями визначає рівень здоров'я нації. Поширеною проблемою є звернення за медичною допомогою на пізніх стадіях захворювання. Щоправда, найліпшим способом берегти своє здоров'я – це профілактика, в тому числі і раку. Та чи можливо попередити онкології і яким чином? Розбиралася в темі Марина Задерко. Дякую, шановні колеги. Дійсно, онкологію можна попередити, ба більше, навіть на етапі планування вагітності. Тобто, коли чоловік з жінкою зустрічаються, кожен з них має певну мутацію в генах, і інколи буває так, що саме їхня дитина може отримати отакий от негативний відгук у вигляді онкології. Про це та більше детальніше вже за мить. Тож розвиток раку пов'язують з мутаціями певних генах. Як виявилося, ряд таких генетичних порушень може передаватися у спадок. Від 10 до 15% успадкованих форм раку і у чоловіків, і у жінок викликані мутаціями, які передаються від попередніх поколінь. Наприклад, у носіїв мутацій в гені BRCA1 та 2 підвищена ймовірність розвитку раку грудей. Крім злоякісних новоутворень молочної залози і яєчників, до спадкових варіантів раку відносяться також пухлини шлунка, кишківника, простати та інші. Якщо серед членів вашої сім'ї був діагностований рак, чи означає це, що ви є носієм небезпечної мутації? На жаль, генетичні порушення не видно при клінічному огляді або інструментальному обстеженні. Як же оцінити свій персональний ризик розвитку раку? На жаль, людина не може це зробити самостійно. Вона самостійно піти на обстеження може. Але для того, щоб інтерпретувати ці дані, треба мати знання. І знання не просто з онкології, а знання з молекулярної, не тільки генетики. На жаль, сьогодні не всі спеціалісти фахові можуть навіть інтерпретувати цей аналіз. Я вже не кажу за просто пересічного громадянина, який вирішив сам піти здати якісь тести. Потрібно, щоб саме лікар направив пацієнта на конкретний аналіз, конкретних генів, а не просто «я прийду, здам онкопанель». Можна здати онкопанель, але я хотіла б наголосити, що є гени, які відповідають за розвиток пухлини, так, за сам онкопроцес. А є гени, які контролюють саме ті гени, які відповідають за онкопроцес. І саме від злаженості одних і інших залежить, як ми будемо інтерпретувати аналізи. А ці дані може дати тільки висококваліфікований фаховий спеціаліст. Тому, будь ласка, не потрібно звертатись до установ, якщо ви не можете сам потім цей аналіз якось приложити до клінічної практики. Окрім спадковості, факторами ризику розвитку ракових захворювань є віруси, ваш спосіб життя, гормональні порушення, передракові захворювання та старіння. Є таке поняття «дожив до свого раку». Хочу ще раз повторитися, в нашому організмі, в наших глядачів зараз, які нас дивляться, відбувається щосекунди мутації. Але ці мутації не відбуваються до того етапу, щоб розвинутися в онкологічний процес. В деяких вони відбуваються і розвивається пухлина. Так от, якщо тривалий час відбувається хронічне запалення тих чи інших органів, систем, звичайно, ці мутації поступово перероджують цю тканину і розвивається із звичайного запалення, із запальної тканини розвивається клітина, яка абсолютно повноцінна, вона є не типова, а типова. Вона є низько диференційована, тобто неправильної структури, невисоко організована, а така неправильна собі клітина, яка і є клітиною раку. Так от, люди там після 70-ти, після 80-ти, звичайно, мають високий ризик того, що в них розвинеться рак, тому що в них цих змін і мутацій відбувалося за життя набагато більше, ніж, до прикладу, у людини в 30 років. Але не треба далеко йти. У мене на тому тижні і поза того тижня в мене було декілька випадків онкологічних патологій у людей до 30 років.
які, в принципі, вели непоганий спосіб життя. Але хронічне захворювання, яке вони не лікували, яке вони не обстежували і не звертали на нього увагу, призвело до того, що в них розвинувся у одного передраковий стан, а в іншої людини вже онкологія першої стадії. Дорослий рак виникає через прожите життя. А як тоді бути з дітьми? Звідки береться онкологія у малюків? Причини лікарі-онкологи називають різні, але постійно наголошують на одному. Головне – вчасно діагностувати. Тож, які симптоми у дитини мають насторожувати батьків? Шановні, зверніть увагу, на розвиток злоякісного новотворення можуть вказати поганий апетит, зниження маси тіла, підвищена втомлюваність та кволість дитини, апатія, підвищена агресивність, відмова від раніше улюблених справ. Біль будь-якої локалізації у голові, грудній клітині, кістках, суглобах, животі, поява збільшених лімфатичних вузлів або будь-яких інших ущільнень на тілі дитини. Про хворобу також може свідчити лихоманка без ознак інфекційної патології, поява висипу, схильність до кровотеч, невмотивована поява синців, блідість шкіри, анемія, неврологічні ознаки. Але всі ці симптоми об'єднуються одним важливим фактором. Для дитячого рака є один спільний симптом. Це те, що, що всі симптоми об'єднує. Це те, що ці симптоми не закінчуються. Вони тільки розвиваються. Я називаю це симптом локомотива, паровози. Тобто, якщо в дитини боліла голова, вона буде боліти ще більше. Якщо боліла нога, буде більше і більше і більше боліти. Якщо якісь є порушення інших когнітивних функцій, слуху, зору, це буде все усугублятись. Тобто зворотнього нема розвитку, є тільки розвиток вперед, тобто наростання цих симптомів. Оце основне, що об'єднує всі онкологічні захворювання. Батьки повинні розуміти, що дитина, вік такий, коли дитина повинна бути абсолютно здорова. І коли з'являються симптоми, які не зворотні, а які наростають, то це може бути грізним симптомом раку. Тож пам'ятайте про правильне харчування, відмовтеся від канцерогенних продуктів, не забувайте про адекватне фізичне навантаження і, звісно, вчасно звертайтеся до професійних лікарів. Бо все, що стосується здоров'я, важливо саме профілактувати і дешевше в тому.